Вітам всіх сердечно, хто оглядав канал, мій канал Людмила Циганкова. Гадаємо о житті, о штуці життя, о штуці, о творчості. Знов хочу запрезентувати наступний мій образ, намальований в стилі академічного класичного реалізму Вроцлав. Вроцлав, катедра. Олійними фарбами, на плутні, 50 на 60. Мові вже старалася малювати в класичному реалізмі пензелком. Ну, часами там трошки шпахлей, але в агулі венцій пензелем. На Ілі то можливо докладні. І коли намалювала той образ, зрозуміла, що ну, трошечки він мені якось так не пасує. То не мій стиль, не моя техніка. Хоча ж барза любите техніку, коли пишу ікони, а зараз буду малювати мертва натура в стародавньому стилю. Там можливо, та метода буде і, напевно, при іконах вінці презентуватися. Місто. Місто зараз я малюю вінці шпахлей. І шпахля додає грубі варстви фарби і додає такий бляск, образ вінці. Ну, такий, як би повідати, світ сонця, не такий мдлий. То моє здання, мій пункт відзення. Запрошуємо до дискусії, можемо порозмовляти на цей темат. Але все єдно. Я мислю, що можливості у шпахлі, перед усім останнім, в останніх літах, барза і барза дуже. Так же само і у нас. У нас барза дуже різних можливостей. У мене дійсно дивний день. Дивний. Для того, щоб той день чоловік чує собі, себе, ну, якось так дивно. Мам у родини і мислю. Ну, добре, юж тиля-лят, мам. Тиля-лят жила на тій землі. Оцо тут ході. Що буде далі? Як себе побуде до того цікавого життя? І вім, щоб направду пережити то життя цікаве, незвикле. Ну, перед усім треба цвічити, це роблю дуже мало. Солого серця тому, треба б вінце бути в руху. Я дуже люблю пливати, але якщо ти не мав басейну. Але зараз ми мовимо о тим, коли чоловік застанавливається, що робить далі, як далі проспоривати на тій землі. Ну, очевидно, треба бути задоволеним, треба бути щасливим. А для того треба перед усім, як для мене, створити якісь незвикле мажені. Щось такого незвиклого. І я в той день то і роблю. Наприклад, барза може бути на Канарах. Це там на променаді вже давно в телевізії, які нас показували репортаж у мене, і там я повідала, що буду малювати на променаді. І це малювати на Канарах. То дивне мажіння, але ніц невідомо в житті. Поволі-поволі буду іти в керунку реалізації того мажіння. Також і басен. Поволі-поволі, ж місце себе визначило в огроні. Забачимо, що з того буде. І для того, мої дорогі, щоб нам було цікавше жити на тій землі, мажте. Мажте незвикло, мажте широко. Мажіння то нас підтримує, то як поливо. І напевно, якщо ми поволі почнемо їх реалізувати крочок по крочку,
по воле, и они зреалізуємося. Ну, забачимо, це у мене вийде. А найважніше, те моження юж зараз мене гжею. Зараз мене побудзають до того спинялого життя. Всього доброго. До відзення!